перебуваючи в приміщенні планетарію, збиралися для вживання наркотичних засобів. А зранку даний заклад відчиняв свої двері для учнівської аудиторії. Під час обшуку в планетарії виявили групу молодиків віком від 22 до 28 років, а в їхніх особистих речах – амфетамін і марихуану. Чоловікам загрожує позбавлення волі на термін від 6 до 10 років із конфіскацією майна.